У Мукачеві на деяких будинках з'явилися оголошення про зустріч міського голови Андрія Балоги із жителями міста. В кінці звернення написано, що про зустріч інформує Мукачівська міська рада. Юристи кажуть, розклеювання таких текстів вважається порушенням. Зараз ми бачимо про те, що не тільки громадяни, але й сам орган місцевого самоврядування, який повинен за цим слідкувати, порушує ці вимоги і розклеює по місту оголошення на дверях. Це є псування приватної власності і є порушенням правил благоустрою міста Мукачева і Кодексу України про адмінправопорушення. Цікавим залишається і той факт, що на сторінці управління муніципальної інспекції у соціальній мережі Facebook з'являється оголошення та звернення до політичних штабів про недопустимість розміщення агітаційних матеріалів у невідведених для цього місцях. Звертаємось до усіх політичних штабів та сил. Розміщувати агітаційні матеріали будь-якого змісту на електроопорах, стовпах, парапетах, фасадах та дверях будівель та споруд, не відведених для цього зупинок громадського транспорту та інших невстановлених для цього місцях, заборонено. В разі виявлення вищевказаних фактів управління муніципальної інспекції буде змушено притягати до адміністративної відповідальності керівників штабів та політичних сил. За цим повинно слідкувати управління муніципальної інспекції, фіксувати ці факти і винних осіб, які це вчиняють, притягнути до відповідальності. Це їхній обов'язок. Вони це повинні вчиняти для того, щоб місто Мукачево було охайним, чистим, незміченим різною політичною або будь-якою іншою агітацією і рекламою. Є досить багато представників, які пересуваються містом, і всі такі факти виявлені, повинні фіксуватися, і винні особи повинні притягатися до відповідальності. Тож дійсно усі рівні перед законом, і у Мукачеві місцеві політики не живуть подвійними стандартами, питання залишається відкритим.